Абітурієнтам з Криму та Сходу подовжили термін перереєстрації та подання документів для проходження зовнішнього незалежного оцінювання до 15 червня. Додаткова сесія триватиме з 1 по 15 липня. Пройти тестування можна буде в будь-якому регіоні країни. Оплатити дорогу і проживання охочим випускникам вже зголосилися деякі громадські організації. Через події на сході держави на 10 днів пізніше розпочнеться і вступна кампанія. Триватиме вона з 11 липня до 1 серпня, розповідає Наталія Жуковська. Лише крок і доросле життя. Майже 300 тисяч українських випускників рівно за тиждень почнуть складати тести. Та найсумлінніші готуються не менше, ніж півроку. Я купила собі підготовчі книжки для ЗНО, і там є два види – і тести, і підготовка, весь матеріал, який необхідний буде. Повторювати легко, а сприймати більш новий матеріал складніше. Тому що дуже багато матеріалу, дуже багато інформації. І це все треба дуже швидко, як губка, сприйняти. Окрім обов'язкової української мови, найбільше випускники обирають ЗНО з математики, біології та історії України. Традиційно популярна англійська, а цьогоріч зріс попит на фізику і географію. Та вчителі нарікають, тестова система перевірки знань насамперед з гуманітарних дисциплін недосконала, бо дитина може вгадати правильну відповідь, а не мати міцних знань. Зводиться до АБВГД, де 4 або 5 варіантів відповідей. Ясно, що одне вгадати можна. Якби це було реченням створити, дійсно це вже інший хід думки, інший розвиток особистості. Основна сесія ЗНО триватиме з 3 по 27 червня, а ось абітурієнти Сходу України та Криму можуть скласти тести і в липні з 1 по 15. Перереєструватися випускники можуть на своїх персональних сторінках на сайті Центру оцінювання якості освіти. Зробити це необхідно до 15 червня. Там же майбутні абітурієнти оберуть і регіон, де складатимуть іспити. Для них вже відкритий сервіс для реєстрації на цю додаткову сесію. І щодня там реєструється від 100 до 120 чоловік. Це не обов'язково в Києві. Вони мають можливість пройти зовнішнє оцінювання в будь-якій області України. За 3 дні перереєстрації вже 330 школярів з Донбасу забажали пройти ЗНО на Харківщині, Дніпропетровщині, Київщині та Львівщині. Через події на Сході на 10 днів пізніше розпочнеться і вступна кампанія. І триватиме вона з 11 липня по 1 серпня. А далі будуть творчі конкурси. Якщо це не буде можливо на тих територіях, які знаходяться в зоні небезпеки, ми зробимо все можливе, аби діти здобули вищу освіту в інших регіонах. Саму ж середню освіту обіцяють зробити якіснішою, запровадять другу іноземну. Щоправда, у тих закладах, де є кому її викладати. Ті школи, в котрих немає належного кадрового забезпечення, не будуть змушені імітувати обов'язкове вивчення другої іноземної мови, починаючи з 5-го класу. Вони це зможуть зробити тоді, коли в них з'являться для того можливості. Серед іншого, дітей більше вчитимуть патріотизму. Уроки захисту вітчизни обіцяють продовжити на півгодини. Обговорюють і повернення до 12-річного навчання. У Європі так працюють усі школи. Щоправда, освітян чиновники заспокоюють. Такий перехід буде поступовим. Адже для поділу школи на початкову, базову та профільну треба чимало часу, вчителів та фінансів. Наталія Жуковська, Віталій Захаров, факти ICTV.